У 2021 році в Тернопільській області в нові сім'ї потрапили 10 дітей. На обліку перебуває ще 190, яких можуть всиновити. З якими проблемами стикаються діти, позбавлені батьківського піклування, та їхні нові родини, розповіли фахівці. Завдяки цій програмі контакти прискорюються, встановлюються і немає ніяких таких конфліктних ситуацій між дитиною і ймовірними всиновителями. Звичайно, ми звертаємо увагу на те, як проходить цей перший контакт, наскільки дитина сприймає батьків, ну і відповідно, чи батьки готові далі продовжити спілкування з цією дитиною. Коли вже налагоджується, завжди є присутній вихователь, є психолог присутній на цих перших зустрічах, для того, щоб допомогти батькам не сприйняти ту дитину, щоб вона не боялася, тому що дітки все ж таки прив'язані до нас, так приходить чужа людина, і щоб не створилася у батьків якась така ілюзія, що дитинка не так розвинута, що вона боїться, що вона якась обмежена в чомусь. Тому ми сприяємо такій теплій атмосфері для того, тільки щоб встановився контакт, і наша дитина та чи інша знайшла свою сімейну форму виховання. Незалежно від віку, кожна дитина хоче сім'ї. Повірте, з групи йдуть діти, які йдуть в інші форми виховання сімейні, залишаються інші дітки, вони прибігають до нас і питаються, а коли до мене прийде мама? Діти перебувають у нас в закладі з трьох, віком від 3 до 18 років. Діти вже усвідомлюють подію усиновлення і пам'ятають своїх батьків, пам'ятають своїх родичів. Це не просто вже, коли дитина знає свої родинні зв'язки, і підготовити дитину до переходу в іншу сім'ю непросто. Наша задача – допомогти дитині і допомогти батькам знайти порозуміння і любов. У нас були неодноразові випадки, коли діти казали, я не хочу своєї мами, я хочу нову сім'ю, я хочу нову маму. Пам'ять у дітей є, але, на жаль, ця пам'ять є негативна. І тому діти свідомо вже можуть йти дійсно на вибір нової сім'ї. До них, як приходять знайомиці, ми завжди кажемо, до нас прийшли в гості. Прийшли, просто говорити, ніколи ми, звичайно, не оголошуємо про те, що це можуть бути ваші потенційні батьки. Лише в процесі перших декількох спілкувань, коли ми бачимо, що батьки готові, дитина також сприймає позитивно, психолог починає готувати дитину розмові про те, про сім'ю, про маму, про батька. І так поступово ми підготовлюємо дитину, що це може бути її майбутня родина.